Навчатись обороняти місто почали одразу 60 людей у двох групах. Прийшли сюди керівники і працівники комунальних підприємств, а також звичайні тернополяни. Вони кажуть, дуже сподіваються, що отримані знання їм не знадобляться, але знати це необхідно. Кожен тернополянин має пройти такі заняття, і це можливість від міської ради для того, щоб принаймні мати якісь такі базові навички і знання, якщо, дай Бог, щось стається в Тернополі, так, як себе повести. На заняття прийшли навіть жінки. Кажуть, подібне вивчали у школі. Хотіли б підівчитися те, що забулося із школьних років. В школі колись ходили по змаганнях, брала активну участь в цьому, приймала. От, і вирішила, хотіла відновити це все. 10 занять по 2 години в день. Графік розробили так, аби зручно було приходити після роботи. Зараз починають о 17-й. Навчання проводять одразу у 4 напрямках – вогнева, тактична, військово-медична підготовка і основи цивільного захисту. Сюди запрошують усіх, хто хоче більше дізнатися про захист свого міста і своєї родини. Хто служив, згадати, а хто не служив, може знати щось нове про підготовку до ведення бойових дій, ведення бою в місті, ведення партизанської війни, боротьба з антитерористичними угрупуваннями, диверсійними групами, інженерного обладнання будівель в зв'язку з тими подіями, що на сьогоднішній день відбувається на сході нашої держави. Спочатку заняття теоретичні, а згодом обіцяють трохи практики. Перша – долікарська допомога, зібрати-розібрати автомат, тренування на полігоні. Стрільці з автомата поки що ми не планували. Якщо двотижневі курси пройдуть з великою користю для місцевого населення, для керівництва, то ми плануємо в подальшому проводити навчання наших керівників, наших громадян, всіх, хто зголоситься прийняти в тому участь. Я вам скажу, контингент від 17 років, 18 років і до 55 років. Тернополяни, які хочуть взяти участь у навчанні, повинні прийти у Тернопільську міську раду на перший поверх і заповнити анкету. Навчання триватиме у позаробочий час. Телефон для довідок 1580.